Знають про перший випадок захворювання на коронавірус в Україні, виявлений на Чернівеччині, але не панікують. Така позиція пересічних закарпатців. Я вважаю, що ця ситуація надзвичайно сильно роздута і не потребує аж такого розголосу. Це більше, як на мене, політичне зараз таке розганяння і страшення людей. Що лікарі і в тому числі інфекційна лікарня роблять все для того, щоб було, якщо такі випадки будуть, хворі ізольовані, всі готові, все нормально. В цьому так званому роздутому ті теорії, яка зараз є, якоби пандемія, да, треба враховувати, що це ряд фармацевтичних, на мою думку, компаній проводить таку акцію, щоб збільшити кількість відповідно щеплень чи інших медичних препарат. Люди знають про заходи, які слід вживати, аби уникнути інфекційної хвороби. Коронавірус, да. Чесно кажучи, не вживаю ніяких заходів. Це все паніка, я вважаю. Непотрібні речі робляться, люди роздувають ту проблему, якої насправді немає. Просто частіше треба мити руки і не бути в таких приміщеннях, де дуже багато людей, старатися відходити. Якщо не маєте можливість, таке не робити. Ну, більше на свіжому повітрі та й все. Від коронавірусу, напевно, як від звичайного грипу, напевно, треба оберігатися. Потрібно просто елементарні правила гігієни, миття рук, відповідно, при перших симптомах звертатися у лікарню, бажано викликати лікаря до себе, щоб не контактувати з більшою кількістю людей. А так, смертність від коронавірусу не є високою, близько 1%, не потрібно. У нас більше людей від звичайного грипу помирає від туберкульозу, від СНІДу, від гепатитів і тому подібне. Так що переживати завчасно немає. Я вважаю, що далеко ні, але границю хоч перекрили. Хоть границі перекрили щось, але їх взагалі не треба було пускати. А от діями обласної влади у цьому напрямку більшість закарпатців не задоволені. Решта просто про вжиті ними заходи не знають і навіть не чули. Наша держава в цілому працює хаотично в цьому напрямку. Дуже велику паніку посіяли, і так як в цілому світі насправді, але могли би трошки це робити більш таким способом, який би був доступніший для нашого, ну, для населення, так, щоб більше повідомляли про якісь заходи такі, які дійсно треба робити, а не паніку сіяти, там закривати когось на карантин, тому що хтось приїхав за кордону. Ну, це теж неправильно. Якщо вже так робити, тоді вже може давайте всі не будемо ходити на роботу, не будемо нічого робити. Я вважаю, що недостатні заходи в плані інформування населення саме, що небезпечно, що не безпечно. Не знаю, тому що достатньо інформації про ОДА не знаю. Не дуже вона вживає, але я сподіваюся, що вона прийме всі міри. Ну, та приготовили там всі інфекційні ті заклади для народу. Думаю, що є лікарство вже якесь для нього. Думаю, що наші справляться, закарпатці. Не є достатній рівень забезпечення, на мою таку відповідну думку, тому що це все зводиться виключно до переведення чистих бумажок і паперів. А конкретних дій, які б бачили, абсолютно їх немає. Від обласної влади однозначно, об'єктивна ситуація, треба конкретно рішучі дії вжити, щоб, звичайно, не порушити права і свободи, існуючі в межах Конституції і законів України, щоб реально чіткий план дій, як на митниці, як відповідно в публічних заходах, щоб не допустити поширення цих відповідно вірусних або інших захворювань на території Закарпатської області, яка має межування із відповідними державами, сусідами іноземними. Варто зауважити, що минулого тижня на останньому брифінгу, проведеному в Закарпатській ОДА, озвучили обіцянку Міністерства охорони здоров'я відправити на Закарпаття партію тестів на виявлення COVID-19 та облаштувати місця обсервації у медзакладах різних районів краю. Проте офіційного підтвердження інформації так і не надійшло. Журналісти М-студіо обдзвонили районні адміністрації краю, щоб почути, чи надав наказ виконуючий обов'язки голови ОДА пан Гетьманенко облаштувати обсерваційні приміщення у районах. Однак у переважній більшості РДА про ситуацію говорити не схотіли, або удавали, не розуміють, про що мова. Мені тут підказують, що зверніться, будь ласка, вам номер телефона, там наш сектор цивільного захисту, була якась протиепідеміологічна комісія, яка зараз цим займалася. Не беруть трубку. Ні, ви не по темі звернулися, а чому до мене подзвонили? Ну, ми зателефонували у приймальню, нам сказали звернутися до вас. Ні, ви не по темі звернулися, ви зверніться, є виконуючі обов'язки голови державної адміністрації, або є секретар тимчасової робочої групи Бокутей Василь Сергійович. Чесно кажучи, я не уповноважений надавати дану інформацію, це зверніться до керівництва районної державної адміністрації. За погодженням виключно виконуючого обов'язки голови я вам можу надати.
Я зрозуміла. У частині адміністрації, коли почули, що саме запитують журналісти, кидали трубку. Доброго дня. Доброго. Це вам телефонують із телеканалу М-студіо. Алло, ну ще раз, буквально. Це вам телефонують із телеканалу М-студіо. Так. Ми робимо сюжет про те, наскільки Закарпатська область в районах підготовлена до коронавірусу. Чи створені якісь обсервації? Чи могли б ви нам надати таку інформацію? Алло? Алло? Да-да. Алло? Алло. Наразі із заходів триває температурний скринінг на КПП області, а всім необхідним для прийняття таких хворих забезпечена лише обласна інфекційна лікарня. Практично всі респонденти висловили бажання не сподіватися на чудо, а посилити дії обласної влади, аби уникнути поширення вірусу на Закарпаття. Ну і нагадаємо, відповідальність за створення обсерваційних місць, проведення необхідних заходів, відповідальність голови ОДА та його заступників, принаймні у цьому не на камеру, нас запевнили в одному з районів.